Чорнобильці, що мають першу та другу категорії осіб, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, щомісячно отримують компенсацію вартості продуктів харчування для громадян. Щоправда, з серпня місяця у Славутичі, де, мабуть, найбільша концентрація чорнобильських пільговиків, цих виплат не відбувається. У соціальній мережі Facebook пільговики самостійно знайшли пояснення даної ситуації. У пості зазначено, мовляв, компенсації відсутні, бо провели фестиваль золотої осені. Та чи взаємопов'язані одне з одним ці дві події? Відповідь шукали в управлінні соціального захисту населення. Ну, насправді, Зося, до цього немає жодного відношення, тому що це компенсація на харчування, виплата її передбачена законом України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Виплата здійснюється з державної програми «Соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи». Розподіл здійснює, кошти виділяються Міністерству соціальної політики, яке здійснює розподіл по областях, і відповідно області здійснюють розподіл по районах та містах області. Кошторис затверджується Департамент соціального захисту населення Київської обласної державної адміністрації. На жаль, в цьому році склалася така ситуація коштів, ну, згідно доведеного розподілу, коштів на виплату компенсації на харчування не вистачає. На даний час створюється заборгованість. І при нарахуваннях за місяць, от, наприклад, за вересень місяць нараховано компенсації жителям міста на 832 тисячі. А до кінця року, жовтня по грудень, залишилось відповідно до кошторису лише 701 тисяча. Тобто у жовтні буде виділено 243 тисячі, що недостатньо навіть для погашення заборгованості за серпень. Рішення можливе це тільки або шляхом внесення змін до закону України про державний бюджет і збільшення видатків на зазначену програму, або шляхом аналізу Міністерством соціальної політики своїх виконання інших програм і за наявності залишків якихось там невикористаних коштів перерозподілу на зазначену програму, що здійснюється Кабінетом Міністрів України, шляхом видання відповідного розпорядження. На жаль, якби місцева влада, ну, не має впливу, що можна було, було направлено відповідне звернення до міністра соціальної політики. Ми постійно цю ситуацію знають, навіть знали це, скажімо так, при формуванні бюджету воно ізначально як було закладено не в достатньому обсязі на виплату. Тому, на жаль, склалась така ситуація. Прошу вибачення у жителів міста і набратись терпіння. Сподіваюся, що все-таки до кінця року якось ця ситуація вирівнюється. Але, знову ж таки, без збільшення видатків управлінню це неможливо. Отож, фестиваль тут ні до чого, але питання заборгованості по виплатам, на жаль, на даний час залишається відкритим.